Представляю до вашої уваги книгу Лідію Бебешко «Українська вишиванка». Вишиванка являє собою візитівку українців, що зберігає в собі традиційність та культурність наших предків. В книзі представлено схеми, узори, крої сорочок з різних регіонів України, вказівки техніки вишивання голкою, а також необхідні атрибути для оздоблення тканин. Альбом-посібник стане справжнім помічником для всіх, хто залюблений у вишиванні.